Газовики чи не щодня мають справу із небезпечними видами робіт. Від чіткого виконання дій і дотримання техніки безпеки залежить життя працівника. Аби покращити навички, організували планові навчання. Відпрацювали виконання газонебезпечних робіт у підземному колодязі. Це були ремонтні роботи. Основне з того, що ми робили, по-перше, це безпечне виконання і виконання згідно наряду. Вже давним-давно прописано в нас в нарядах і в інструкції з безпечного виконання робіт послідовність і яку функцію виконує кожен із співробітників. Завдання стояло провести ремонт при витоках у підземних колодязях. Почали із правил техніки безпеки. Видали наряд, де зазначено алгоритм дій, яке повинно бути оснащення і обладнання, та вимоги щодо спецодягу та засобів індивідуального захисту. Кожен ознайомився з інструкцією і поставив підпис. Далі до практики. Насправді в цьому колодязі загазованість була відсутня, але по легенді, згідно наряду, ми усували виток на сальниковій набивці. Всі роботи були виконані згідно наряду, слюсарі всі інструктовані, всі були забезпечені засобами індивідуального захисту і робили чітко послідовність, як прописано в наряді і в інструкції з охоронної праці. Навчання планові. Їх провели спільно «Закарпатгаз» з обласним управлінням Держпраці. Участь взяли понад сотні аварійників та працівників служби експлуатації систем газопостачання. Є людський фактор. Десь воно трохи притуплюється, десь забувається, десь не дочитав, десь не додивився, а потім стаються, на жаль, нещасні випадки, і в тому числі і смертельні нещасні випадки. Тому що це газ. А з газом тут треба на ви. Головне – безпека людини, безпека всіх навколишнього середовища і безпека себе, своїх близьких. Такі тренінги для газовиків організовують регулярно, аби підвищити кваліфікацію. Практичні заняття максимально наближені до реальних умов.